Дзень добры, відзові. Називаюся Вячеслав Заруцкий, учоком з Росії. Служим в армії російській, зараз єстем в резерву. І дійщай спробуємо така рація живнощова на тим каналі, як всі відзов. Пробуємо рація живнощова з різних країв, жовнєрські. Але то рація живнощова для поліціанта польського. І то дуже цікаво, що, наприклад, в Росії не маємо навіть різних там раціжностьових для поліціантів і так далі. Тільки для жовнежі маємо. І то для польського поліціанта. Дійщай спробуємо і, очевидно, що? А, ну так, ще це хоче повідати, що тут снідання, обід і колація. То є на цілий день. Цілодньова. Зачинаємо. Одразу отворимо то. Подобно до звиклої жовнєрської рації живнощової, але дуже дуже тут всього. Ну добре. То перше повідло. Повідло виглядає в такий спосіб. Тільки у Польщі повідло в рекламовці малий. Далі. Тут ружне, ну тут як в рації живнощовій жовнєрській, теж гуми, цукерки, цукер, пепш і щось там ще. Тут дуже дуже, два відельця, а ні, відельець, мала ложка, дуже ложка і нуж. Тут цілий зестав. Далі, лисецька. Лисецька, консерва преміум. Добре. Але то вже перший раз, бо в жовнєрській рації живнощовій того не мали. Далі, що тут? Ооо, щось нового. Заскакуючого. Тут маємо такого концентрату, 3 пака. Тут концентрат напою гербаційного інстант. О смаку лимонки з екстрактом зеленої гербати. О смаку лимонки, о смаку лимонки. Ну так, то звикла така звикла річ, яку можемо знайти в всіх раціях жовнощових. І тут теж, але тут 3. Очевидно, на обід, снідання, обід і колація. Тільки один мінус, що тут маємо все то в одному паку. І то якби мішанка, так, така. Далі, тут мед, можемо побачити меда. Далі, що ще тут? Ну, то звикує те. О, панзервафля теж тут. 3 пака, 2 панзервафлі в одній. І в сумі маємо 6. Тут, от то лепі було б, якщо було б в Єнці, ніж того. Далі мами є ще тут такі овоцові батончики. Овоцові батончики і є ще і є ще мами бограч. Бограч. Що то за бограч? Ну то хіба обід і колація, курчак з рижем і вживами. Добре. І так, тут дуже дуже всього. І мами. Всього. І мами тут такого спеціальні речі для того, щоб всього то приготувати, розігрівати. То снідання поліціанта польського. Добре. Мами ту, очевидно, консервна м'ясна, тут напуй, концентрат напою гербаційного о смаку лимонки, тен батончик овоцовий і панзервафля. Добре. І, очевидно, повідло овоцове. Одразу отворимо того. І такий дуже виглядав інший спосіб, то упакування. Виглядав всього в такий спосіб. І зараз, не знаю, ну добре,
тай мамы нашего тего, а не памятам як то по-польску, котелок. Я вем, як то называ, але не памятам, запомнялым. Добра. І зараз отвожимо. Мами ту. Але тутай тільки єдна ложка, єден віделець, єден нуж, єдна іще ложка. І мами такого зестава. Але мами три рази до, як то, об'яти та... О, борзу таки добра якость. І зараз потребуємо тільки, ну добра, тільки малі ушки, ложки. І все то заміксуємо. Далі. Отвожимо того. М'єнсо. Знаєш, що написали до коментарів, там додали? Прошу, оператору теж треба там вручити йому їдзення, бо попросту можу побачити, як В'ячеслав смачно то всичко смакує, їсть так, але оператор теж потребує того. Ні, ну В'ячеслав ніц мені не дає. Що? То квамство. Колейно. Цуж, мами тутай такего мясного цось там. Але я не вем, да, як то с тими панзервафлями. Всі повідділи, що ну треба вот в такий спосіб в хербатку і поза тим юж можеш їсть. Ну добре. Ні. Одразу спробуємо тих консерв. Поляці щось відомо о тим, як треба приготовувати м'єнсо. То... Дрозд звізує. Поляці. Ну як можливо, то несамовіта. Несамовіта. От, коли спаціруємо по містам, наприклад, коли ж були в Гданську, коли були в Гданську, в зараз мешкам ту в Варшаві, і можу побачити, як поліціанці такі, не як в Росії. В Росії не треба навіть ніц мувіч, бо одразу отримуєш клопотів. А ту поліціанці такі, добре. І хіба то з того поводу, що такі дуже добре їдзення. Фу, добре їдзення. Хіба так. А туди менше якось там літало. Вон, комар. Як не. Нема слов. Тільки слюні. Я попросту хочу запитати того чоловіка, який зробив то їдзення. Як то зробив? Попрошу рецепту. І то тільки снідання. Я не їм. Овоцовий. Всі сповіділи. А що, з бумагою, з папером?
с папером, пам'ятаєш, коли я думав то? О, тому ще... То їдальний папір. А, чельможний, так? Так, так, то спеціально для того, щоб всичко не... Поляці! І то теж. Якби в полю з, з овоцями. І попросту так. Ам. Ам. Не самовіка. Я не в'єм. Як то можливо для поліціянт, от то попросту, на снідання с'їзд, і поза тим не хочеш затримати нікого. Нікого не захочеш арестовувати. А вже ж поправні, не поліціянт, а міліціянт. Міліціянт то був юж. Кеди? Вєш кеди? Не вєш. Тут була міліція. Зараз вона є. Ні, зараз, ні. Не в тим краю. А, хіба нема такого краю ж, де була б міліція? Білорусь, ні. А, Білорусь, да. Так, Білорусь іще міліція. На Дністрі теж. Так, на Дністрі теж. Мій отець працював в міліції. Міліція, поза тим в поліції, 25 років. Як повідяв отець, то найгорша праця в житті. Ну, в Росії, будь може, є так. Повідло з м'єнцем. Ну як, от всі, от во всіх разах, на всіх турах пробували, було то якби консистенція така, якби, як вода, така, і всичко. А тут якби такі, забачте, воно таке, таке, як то повідати, славянське? Славянське повідло, славянський джем в такий спосіб зроблено. Я не в'єм. Ну, от снідання дуже, дуже сладко всичко. І м'янцо. Що? А, вітаємо вас на колаці. Ой, на обіді. На обіді і на обід мами. А бограч. Бограч, бограш, бограх, бограч. Далі мами такого. Хрупкий. Далі мами концентрант напоїного цього, того, кірбати со смаку лимонки і всичко. А, і ще маємо батончик овоцовий. Батончик овоцовий одразу додадімо до оператора військового, бо поліціянт то інего. Бо всі повіділи, що треба теж там, якщо там їдзення додати, вжучить тему оператору. Вжучили ми. І одразу починаємо всичко то приготовувати. І така, така річ маємо, ну то відвожимо. А, і ще хочу повідати, що польська вот эта вот розпальничка, не в'єм як то, найлепша в сенсі дуже шибко. Дуже шибко зачина робити. В той час, коли всі інні, дуже то... Дугу, дуже дугу, можете побачити в наших фільміках, то направда так. І в такий спосіб бендемо. Добре. А хіба так ліпій, от в такий спосіб. Тут можемо отак. Добре, виглянуло все в такий спосіб. І тільки в польській раці живнощовій, тут спеціальна вода. Добре.
І одразу творимо тего. Тут теж напій хербатаційного. Напій хербатаційний. Мам-мам-мам. Добре. Теж з чим мами. І додаємо води. Як додати води? Влівати. Як? Вливаємо води. Шістко то замішаємо, але як то? В такий спосіб. Добре. І хочу повідомити, що на обід якби нічого не маємо. Добре, батончик овоцовий маємо. Додалі ж ми вручили ми оператору військовому. Далі маємо тільки хрупки і то, і всього. І от цей напій. Вау. Ну добре. Чекаємо, коли то все буде приготовано. В такий спосіб все то виглядає. Можемо то спробувати ж. Наш обід. О-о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 -
Ай-яй. Ай. О, нас центы бамбалы. Зеленым, хер, зеленый хербатый. Смак зеленой хербаты. На-на-най-на-на-най-на-на-на-на-на-най. Угу. О, и то уж приготовано. Добро. А, отложим этого. Тут есть специально такая жечь. Не-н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 е. Для чего нож купил? Купилось. Немного нужен был рынка занята. Добро. Так, спробуем одразу тих хрупок. Остатний раз были те хрупки бардзо смачные, а тераз не вьем. Спробуем. Угу. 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 Як чоба. Оператор Васкова тут физичной культуры зачел. Физичнейго. Бардзо мясо такое, как треба. Консистенция теж. Несамовита. 9 на 10 відзовую. 10 на 10, ой, 9 на 10, бо есть такий туда жир, не в'єм. Такий мясной жир. Не бардзо мені ще подоба, але тільки той жирок. А всього остатнє, бардзо, як треба, обяд, добре, і хрупки теж. Упс. Хербатки ще напої хербати цінного.
Idziemy do kolacji. Cóż, i teraz jesteśmy na kolacji. Tutaj mamy jeszcze raz napój herbatycyjnego z smakiem limonki. Tutaj mamy kurczak z ryżem i warzywami. I tutaj mamy jeszcze suchy panzerwafle dwa razy, tutaj dwie sztuki tych. I tutaj jeszcze z obiada осталось, jak to mamy tego jeszcze z obiada, tych chrupek. I jeszcze mioda mamy tutaj na kolację. Dobra, i od razu zaczynamy to przygotowywać, bo to bardzo długo. A tak. Dobra. Tutaj mamy jeszcze tej wody też z tego zestawa. Dobra, w taki sposób. Tu. Dalej. A, tak i tak. I trzeba ile? Operator wojskowy powiedział 12 minut. Tak. I w taki sposób tutaj siebie ustawimy i zaczynamy próbować na przykład panzerwafli bardzo taki twardy, trzeba z herbatkiem, ale nie mamy tutaj gorącej herbatki w tym zestawie, ale chyba mamy. Teraz zobaczymy po kolacji, co jeszcze mamy, jakie tam zestawy, coś jeszcze, tam gumy i ostatnie. Tutaj to jak zawsze, to oczywiście. O. I tutaj spróbujemy od razu tego miodu. Nie bardzo lubię mioda, ale taki tutaj on jest specjalny, niezwykły miod. To taki miód jakby suchy, nie wiem. Dla ludzi, którzy bardzo chcą słodkiego, to numer jeden w tym zestawie. W tej racji. Dobra, pan wafli już spróbowaliśmy, jak zwykły, ale też z herbatką bardzo dobre będzie. I teraz czekamy na, kiedy to wszystko będzie, jak to, gotowe. No tak. Ага, батончик овоцовый, так? Нет. И что, как там, как якость? Заебись. Только туда есть папер. Тен папер для, он едальный. Пол этого батончика уживал с папером, а я когда камеру вончил, то одразу, о, тут ай папер. 15 минут, так, альбо 12 минут уж почекали мы. Отложим этого. И первый смак. Как то, запах. О, ку... О, ничего не видно. Несамовите. Тутай важивы, курчак, рыж. Рыж трохи сухий. Поліціанці, ну як то можливо? Їсть там попросту шоковане, родзвідзові. А що треба робити, щоб працювати як поліціант польський? Пашпорт?
хренями. Дроди Людові, то попросту не самовито. Ты раз шутку, то скончимы. И зачнимы робить, пробовать тебе. И мамы еще такого зестава. Тутай мамы серветки. Не знаю, серветки то называют, не? Далее мамы такого. Be fresh. То такие серветка с воном, хустечка с воном. Спробуем. Могли на такий способ. О! Ну, лимонна, еще что-то, но треба всички уживать, чтобы, не знаю, чтобы была нормальная якость того, тих серветок с водой. Пробуємо. Ну так, о, та лепий, та лепий. Добра. Серветки. Далее. Еще одна, тут и три. Далее мамы какао. Какаова цукерка. Теж барзо добра. Тутай мамы пепша, але не вем. Хиба, ну може, може уживати до рижа і так далі. Далі мамы тутай гуми. Солт. І ще гуми, так. В єдній, єдна гума. Ну, гумою ж пробували ми, але не в'єм, щоби не. Але я пробував. Губа теж супер. Цуж, дякую дуже за обіження цього фільміку. Дякую дуже за субскрипцію на цей канал, за субскрипцію на мій перший канал, на Patronite. І до побачення в наступному відчинку. А, ні! То як в Гаррі Поттері. О, оранж, як по-польську апельсин? Помаранча, очевидно. Спробуємо той помаранчик. Всього то горонце, бо оператор військовий, то і кухаш військовий. Ммм. Ммм.